Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Про комендантську годину, використання піротехніки у новорічну ніч, штрафи та відповідальність сьогодні поговоримо з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс в гостях у студії. Пане Володимире, рада вас вітати. Добрий вечір. Вітаю. Людей зараз, напевно, найбільше цікавить питання, чи зміниться розклад комендантської години у новорічну ніч, коли вона розпочнеться, скільки триватиме у Дніпрі та громадах області. Ну, справді, ніяких змін у нас не відбудеться, і це є добре, тому що на дворі триває війна, ймовірність заходу диверсійних груп також досить велика, тому ніяких, скажімо так, поблажок в комендантській годині не буде. І вона залишається у всіх громадах так, як вона і була, так і залишається. В Дніпрі це буде з 0 годин до 5 ранку, Синельниківський район з 22 до 5 ранку, Криворізький район це з 23 до 5 ранку, ну і Кам'янський район так само, як і в Дніпрі, з 0 до 5 ранку. Як працюватимуть правоохоронці у новорічну ніч та 1 січня? Ми плануємо вивести ще додатково наряди поліцейських, хоча і так поліція несе службу в посиленому режимі, але також за рахунок апарату області і міста ми плануємо вивести такі наряди. Ми десь бачимо, що саме тільки в місті Дніпрі буде близько 800 поліцейських і правоохоронців, які будуть нести службу саме в новорічну ніч. Пане Володимире, до чого готуватися порушникам комендантської години? Чи будуть поліцейські зупиняти на вулиці, перевіряти документи? Однозначно будуть, тому що люба особа, яка порушує комендантську годину, вона вчиняє правопорушення, а вчинення правопорушень дає підставу поліцейському перевірити документи, перевірити, провести поверхневу перевірку, зрозуміти, яка мета знаходження даної особи в тому місці. Тому всіх осіб, звичайно, які будуть порушувати комендантську годину, будуть перевірятися. Хто, в кого не буде документів, то будуть навіть доставлятися у відділок поліції. От, власне, ви сказали, що документи будуть перевіряти у будь-якому випадку, а поверхневий огляд та перевірка автомобіля, коли, у яких випадках можлива? Ви знаєте, на сьогоднішній день діє військовий стан і до умов воєнного стану ми маємо право перевіряти будь-який автомобіль, що на блокпосту, що в місті. І ми, в принципі, тим і користуємося, якщо є така потреба. Ну, але якщо говорити виключно таку поліцейську функцію, то відповідно до статті 34 Закону про національну поліцію ми перевіряємо тих осіб, які можуть бути причетними до вчинення злочину, або в нас є інформація про те, що знаходяться якісь заборонені речі, от, або є, прийшло повідомлення про те, що там чи іншому автомобілі можуть знаходитися або заборонені речі, або особи. Буквально зараз щойно в місті Дніпрі був перехват, була інформація про те, що була викрадена людина. І ми шукали автомобіль, зупинили цей автомобіль, але, слава Богу, не підтвердилася інформація. Тому в таких випадках, звичайно, ми перевіряємо вміст автомобілів в тому числі. А от станом на тепер, чи передбачені якісь штрафи, покарання для порушників комендантської години? Саме комендантської години на сьогоднішній день, на жаль, немає таких штрафів, але вже в першому читанні прийнято закон. Ми вже очікуємо на початку року прийняття його в другому читанні і в цілому. Тому ми очікуємо, що вже з наступного року буде така відповідальність, і там відповідальність починається від 8,5 тисяч. Є повторність, є для юридичних осіб, тому штрафи досить великі, там до 200 тисяч для юридичних осіб будуть штрафи відповідно до цього закону. Яка ймовірність, на вашу думку, що закон все ж ухвалять, і чи полегшить це роботу поліцейським? Я впевнений, що закон ухвалять 100%, тому що це не тільки проблема поліцейських, це проблема взагалі безпеки нашої держави. Тому що під виглядом, скажімо так, прогулюючих таксистів, інших людей, скажімо так, несвідомих, можуть діяти і диверсійні групи, і нам треба уможливити, скажімо так, безпекове середовище наших громад, а саме на вулицях не має бути посторонніх осіб. До речі, чи часто порушують закон щодо комендантської години саме водії таксі? І чи передбачені для них якісь винятки, можливо, для тих, які забезпечують перевезення працівників критичної інфраструктури? Немає проблем, якщо таксіст везе особу, яка має дозвіл на проїзд
в комендантську годину. Такі дозволи видається виключно комендантом нашого міста. Яка категорія, це вже є там певний перелік, не буду їх всіх називати. І для того, коли ми бачимо перепустку, ми навіть не встановлюємо особу і не перевіряємо її. Є перепустка, є підстави, значить, її перевірили, і відповідні комендантська служба встановила, що ця особа має право рухатися. Тому, коли таксіст везе умовно людину, яка має право на проїзд, то, звичайно, хай везе, ніяких до нього питань не буде. Тобто у самих водіїв таксі ніяких додаткових перепусток не передбачено? У самих водіїв таксі ніяких додаткових не буде. В Україні з початку повномасштабного вторгнення діє заборона на використання феєрверків. Втім, пам'ятаю, востаннє ви до нас приходили до студії, розповідали, що порушників вистачає. От на які саме піротехнічні засоби розповсюджується ця заборона? Зараз також у нас є певні зміни до закону. Визначені у нас три категорії, так звані F1, F2, F3, F4. Це ті піротехнічні вироби, які мають низький рівень шуму, середній і великий. Тому на всі ці категорії, що розповсюдження, що використання, йде абсолютна заборона. Єдине, на що дозволяється F1, це так звані, можливо, порівняти це з там якимись фонтанчиками чи бенгальський вогонь. Все, дякую. Хлопушка, до речі. Ну, мабуть, так. Це є F1. І тому що хлопушки ще бувають різної гучності, і є і F2. Тому які от такі негучні, які не завдають ніяких там хлопків, то такі будуть дозволені. Всі решта піротехнічні засоби будуть заборонені. Яка відповідальність передбачена для тих, хто порушуватиме там закон? Там є адміністративна відповідальність, штраф, але треба розуміти, що використання піротехнічних засобів можуть привести до пошкодження майна, пошкодження здоров'я, завдання і якихось там інших збитків, то там вже буде кримінальна відповідальність, це вже буде хуліганство, і ми таких людей, звичайно, будемо притягати саме до кримінальної відповідальності. Якщо використовуємо феєрверки задля розваг, зокрема, у новорічну ніч? Це буде адміністративна відповідальність, але якщо ті розваги, скажімо так, будуть мати якісь наслідки, то однозначно це буде кримінальна відповідальність. Скільки порушників, які запускали феєрверки чи користувалися іншими піротехнічними засобами, було затримано та притягнуто до відповідальності у минулу новорічну ніч? Минулу новорічну ніч дуже добре пам'ятаю, всього-навсього один такий правопорушник, 11 викликів було, з них фактично 9 не підтвердилося, 2 підтвердилося, але одного порушника нам вдалося встановити, затримати і притягнути до саме адміністративної відповідальності. От, власне, як поліція у новорічну ніч контролюватиме любителів феєрверків, адже ми розуміємо, що за усіма не вслідкуєш? Ви знаєте, однієї поліції ніколи не вистачить щодо будь-якого порушення норми чи закону, чи якихось певних суспільних моральних норм. Тому це відповідальність всього суспільства. І я закликаю всіх осіб, які будуть бачити такі правопорушення, повідомляти на 102 або 112, і ми, звичайно, будемо реагувати. Ну, але, перш за все, закликаю до тих, які мають намір таке вчинити, не вчиняйте, тому що це насправді не є правильно в час війни робити. По-перше, по відношенню до наших захисників, до їхніх родин. Треба розуміти, що багато хто з них і мають посттравматичний синдром, багато хто мають контузії, і від тих вибухів вони, звичайно, лякаються, і вони неправильно реагують. Тому не треба, скажімо так, завдавати далі болю і шкоди тим людям, які заслуговують від нас поваги і любові. Які ще правопорушення, зокрема порушення громадського порядку, є найбільш поширеними у новорічну ніч та й в інші свята? Ну, в основному це порушення тиші, хуліганство, це які були і в інші свята, і в минулого року в новорічну ніч. Ну, але, скажімо так, і минулого року у нас було достатньо кількість поліцейських на вулиці, тому якихось там масових бійок, слава Богу, не вдалося не допустити, і надіюся, що цього року також пройде в такій святковій атмосфері.
Будемо на це сподіватися. На Новий рік багато людей планують відпустки, зокрема, планують поїхати з міста, ну або ж просто піти в гості до рідних чи друзів. От як убезпечити себе від крадіжок, від грабежів? І чи можна стверджувати, що у новорічну ніч їх кількість збільшується чи навпаки зменшується? Знаєте, саме грабежів, я б не сказав, що у нас йде збільшення, воно тенденція одинакова. Але є поняття, коли люди трошечки перебирають алкогольних напоїв і стає, скажімо так, їхній стан стає безпорадним, і деякі нечесні люди, вони користуються тим станом, і тут відбувається більше крадіжка. Деколи буває просто втрата речей, і потім вони заявляють про грабіж чи там розбій. Кажу, але це ми кваліфікуємо як крадіжки, тому саме в святкові дні і новорічну ніч в нас в основному саме ці категорії злочинів були. Люди все ж відпочивають і святкують. Так, ну, на жаль, не в кожного є компанія, яка здатна втримати і завести в безпечне місце. Тому я закликаю також вживати помірно, з розумом, знати свою міру і не допускати, скажімо так, знаходження на вулиці в стані алкогольного сп'яніння, а тим більше в безпорадному стані. Новий рік – це сімейне свято, втім, не завжди воно проходить спокійно. У родинах є про чвари і сварки, зокрема, про випадки домашнього насильства. От більше чи менше їх реєструють саме під час святкувань. Під час святкувань будь-яке свято, воно завжди розуміє під собою збільшення кількості саме знову ж таки, через вживання алкогольних напоїв. Саме через вживання і алкогольних напоїв, і той фактор, що збираються разом. От. Якщо ми говоримо про минулий рік, то у нас на новорічну було ніч 179 викликів. Якщо, наприклад, 31-го було 114, а 1-го було 119. Тобто ми маємо розуміти, що десь на 80% більше таких викликів у нас було, і ми також очікуємо. Тому задля цього ми виводимо додаткові наряди сектору протидії домашньому насиллю. Розкажіть, що це за бригади, як вони працюють і як викликати саме цю бригаду? Це поліцейські, які спеціалізуються саме на домашньому насиллі, які вміють спілкуватися як з насильником, так і з жертвою. Вони вміють надати психологічну допомогу, вони вміють правильно зробити оцінку ризиків і законодавчо заборонити, наприклад, насильнику знаходитися біля жертви протягом там, 10 діб. Так звані тимчасові заборонні приписи виписують, складають адміністративні протоколи, фіксують самі правопорушення, навіть і складають матеріали і направляють для реєстрації в кримінальне провадження. Тому це ті хлопці і дівчата, які виключно працюють тільки по цьому виду злочину. Їх, як правило, диспетчера відправляють саме самі. Але якщо особа хоче, щоб приїхала саме така спеціалізована служба, то вони можуть сказати, коли телефонують на 102, я хотів би, щоб приїхали то спеціалісти саме з сектору протидії домашньому насиллю. Та вони більш кваліфіковані, вони більш навчені. Ну і зрозуміти, що в них фактично кожен виклик – це сімейне насилля, домашнє насилля. І вони вже там руку набили, обізнані, вони вже вміють заспокоювати, вони вже знають, які правильні слова підібрати, вони вже вміють правильну оцінку зробити. Тому дійсно вони професіонали і досить якісно виконують свою роботу. Наприкінці року заведено підводити підсумки, яким цей рік був для поліції області, з якими новими викликами зіштовхнулися, які залишилися незмінними? Насправді рік був не легше, ніж 2022, і викликів у нас ще більше, оскільки ми цього року і працювали в умовах екологічної катастрофи, і це саме підрив дамби. І ми по сьогоднішній день охороняємо саме прибережну зону, тому що а, і диверсійні групи, б, і не допускаємо громадян до цієї зони лиха. Також ми працювали в умовах загрози підриву Запорізької АЕС, проводили, мабуть, щомісячні навчання
і такі глобальні провели навчання з участю міністра внутрішніх справ, і готувалися, що можливий такий ризик був. Тому на це все досить багато часу тратили, і буквально минулого тижня провели навчання щодо погіршення погодних умов або відключення світла в зв'язку з ракетними ударами. Тому ми і працювали в блекаут, фактично почали рік з блекауту. Додатково потрібно було виводити поліцейських на вулиці в темний час доби. Складніше було працювати з документами, тому що також приходилося шукати місця, де би було достатньо і освітлення, і техніки для роботи, для документування і інших потреб поліцейських. Блокпостів трошечки зменшилося з однієї сторони, але з іншої сторони контрдиверсійних заходів, які в нас в області відбуваються, ми фактично провели більше 150. Тому нагрузка на поліцейських, крім самої поліцейської функції, в зв'язку з війною, вона досить велика. І все ж, якщо порівнювати два роки війни, 2022 та 2023, більше чи менше стало злочинів? Злочинів стало більше, саме стало більше шахрайств, десь в три рази виросло, в два рази виросли крадіжки, але, слава Богу, зменшилися розбої і грабежі. Розбої на 18%, на 25% зменшилися грабежі. Там грабежі і розбої зменшуються вже п'ятий рік підряд. І вже фактично раніше навіть грабіж він не був такою для нас резонансною, незвичайною подією, ми його навіть не ставили на контроль, тому що їх була величезна кількість, ми мали тисячі. То зараз нерозкритий грабіж для нас рахується досить таким тяжким злочином, і ми на це приділяємо досить серйозну увагу. Звичайно, шахрайство – це новий виклик. Ми проводимо і профілактичну роботу, і пояснюємо людям. Про які саме види шахрайства йдеться? Ви знаєте, їх дуже багато видів, починаючи від телефонних дзвінків про родичів, і закінчується саме банківськими аферами. Також велика кількість через продаж неіснуючих товарів і перерахунок коштів. Тому десь вдається розкривати ті злочини, але теж треба розуміти, що є певна категорія тих шахрайств, які здійснюються з-за кордону, а саме з країни-агресора. Тому такі злочини буде важче розкривати, їм краще профілактувати. Пояснюємо людям, розказуємо про те, що не потрібно ні з ким ділитися ніякими своїми особистими даними, не дай Бог, ніякими даними своєї банківської карточки. А якщо, не дай Бог, з родом чимось що сталося, то краще протелефувати на 102, уточнити. Повірте, вже минули ті, я вже не пам'ятаю на своїй пам'яті, коли б десь в поліцейській дільниці чи в поліцейському відділі когось там катували чи били. У нас впроваджена система Custody Records. Тобто, фактично всі дії поліцейських, вони фільмуються на камеру відеоспостереження. І починаючи від нагрудної боді-камери, закінчуючи камерою, яка в ізоляторі тимчасового тримання, чи навіть в автомобілі. Це ви правопорушників заспокоюєте. Конвоювання. Я заспокою всіх людей. Розумієте, тут дуже важливо, що ваш там є ж телефон і ви шахрайста, ваша особа там в поліції, треба там кошти. Та не треба коштів. Якщо вже особа в поліції, то значить її туди притягнули, будуть притягувати до відповідальності або перевірка документів. Але нічого страшного немає, якщо особа в поліцію попала. Можливо, дійсно, вона там підозрюється, можливо, вона являється свідком. Не треба на це реагувати, нікуди треба кошти нести, тому що розберемося. Ведуться слідчі дії, панікувати зайве не варто. Однозначно, розберуться. Саме в поліції з особою нічого трапитися не може. За це я можу гарантувати кожній особі. Пане Володимире, наслідки будь-якої війни – це залишки зброї на руках у населення. От скільки було вилучено зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів з початку року? І наскільки ця проблема зараз стоїть гостро? Ця проблема надзвичайно стоїть гостро, тому що ми маємо майже кожного дня застосування, використання там, боєприпасів, гранат. І цим ми, на жаль, будемо жити ще довгі роки. Тому ми на блокпостах, ми при зупинці автомобілів, ми стараємося перевіряти, ми стараємося акцентувати громадянам, що таке заборонена річ, що не потрібно це навіть вести, коли військові йдуть у відпустку. Деколи ми розуміємо, бувають, забувають,
Хай здадуть там коменданту, це ВСП є для цього, можна ВСП віддати. Не треба вести це додому, не треба залишати, ділитися з сусідами, тому що це є кримінальне, за це є кримінальна відповідальність і по статті 263. Якщо говорити саме кримінальних статей, ми цього року відкрили близько 1000, а конкретно 979. Вилучили з обігу одну навіть рапіру, це протитанкова гармата, 479 одиниць вогнепальної зброї, 86 автоматів, 17 кулеметів, 23 гвинтівки, 70 гранатометів, 257 пістолетів, 1406 гранат, пороху, набоїв, вибухівки, інших вибухових пристроїв. Я вже навіть не буду називати, але їх там... І це все небезпека величезна для мирного цивільного населення. Саме так, це величезна кількість. Тому десь і діти беруть, бавляться. Тож були випадки, на жаль, цього року, коли привіз хлопець гранату, діти взяли бавитися і підірвалися на ній. Тому я закликаю не робити цього, не вести зброю в мирні міста. Повірте, нам ще її треба буде вивозити звідси шароками. Тому ми на це звертаємо дуже важливу увагу. Тому, коли перевіряють на блокпостах досить так щільно і детально, ставтеся з розумінням, тому що, повірте, ця зброя, ми не знаємо, де і коли вона може спрацювати. Скільки правоохоронців в області зараз захищають країну на фронті, скільки несуть службу на деокупованих територіях? Ми маємо 120 поліцейських, які несуть службу в Херсонській області, це деокупована територія. Фактично з другого дня після деокупації ми почали там роботу і працюємо по сьогоднішній день. Ми маємо 65 поліцейських, які несуть службу в Донецькій області, саме Дніпропетровського. Плюс ми маємо цілий полк в складі бригади «Людь» з нашої Дніпропетровської області, які воює на території Донецької, Луганської областей. Тому саме тільки працівників нашого главка, тому що якщо ми говоримо про «Людь», це вже бригада національної поліції, вона не підпорядковується безпередньо нашій області, але з нашої області ми маємо вже 185 чоловік, які несуть службу або в зоні бойових дій, або в зоні наближених, деокупованих до бойових дій, воюють, є, на жаль, загиблі. От. І також ми маємо 70 чоловік, які готові, які знаходяться тут, на території нашої області, в резерві і готові в будь-яку хвилину вирушити для виконання бойових завдань. Тож разом наближаємо нашу перемогу. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання, але ще хочу запропонувати вам бліц, аби трішки більше дізнатися про вас, про вашу родину. Якщо не проти. Я не проти. Тоді починаємо. Як і де плануєте зустрічати 2024 рік? На роботі. А якщо буде вихідний, все ж? Не буде вихідного, тому що новорічна ніч – це однозначно для нас робоча. Хотіла запитати, я тепер навіть не знаю, як поставити це питання. Яка ваша улюблена страва на новорічному столі, чи, можливо, їх декілька? Ну, печене каченя, я думаю, що зранку, коли прийду додому, то, в принципі, ще якщо залишиться. Якщо дочекається. Думаю, що дочекається. Вашій доньці Ксенії 6 років. Чи вірить вона у Санту? Якщо так, то який подарунок замовила під ялинку? Ксенія вірить в Миколая. Миколая у нас відбулося вже 6 грудня. Вона замовляла подарунок, набір хімічних експериментів. І любить експерименти. Так, і експериментує по сьогоднішній день. А ви вже купили новорічні подарунки рідним? А вже ж. Чи вірите в те, що загадане у новорічну ніч бажання збувається? Чи все ж вірите більше у цілі та їх реалізацію? Все-таки хотілося б вірити, що бажання збуваються, і на це будемо дуже надіятися. Ким ви мріяли стати у дитинстві? Космонавтом. Стали поліцейським? Стали поліцейським. А у вашій родині ще є поліцейські? Ні, немає. Яким людям не місце в поліцію? Корупціонерам і непрофесіоналам. Яке місце спорт займає у вашому житті і якому виду надаєте перевагу? Важка атлетика 3 рази в тиждень. У вас є хобі, захоплення? Як любите проводити вільний час? На жаль, поки що в стані військового часу вільного часу немає, але надіюся, що до рибалки, до збирання грибів я вернусь.
А що зробити найперше, коли настане наша перемога? Висплюся. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимиром Богоносом. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.